Привіт, Україна! Сьогодні будемо показувати вам трішечки, що ми там будемо робити, і плюси в власному навантажувачі, в власному куні. Ну, правда, що він не бистроз'ємний, ну то таке, то якби все пусте. Головне, що він взагалі у нас є. І в разі чого, в разі потрібності, в принципі, там півгодинки, хвилин 40, і він уже буде стояти на тракторі. Що, власне, зараз і відбувається. Ну, в даному моменті у нас трошки легше з установкою буде, так як він у нас використовує взагалі три ричаги гідравліки, тобто той, що на навіску відповідає, ми ставимо на управління ковшом, і ті два по одному кожні на підйом стріл, виходить, ближні і дальні оці циліндри. Ми під'єднаємо тільки оці дальні на оцю стрілу, на другу, і ковш. Бо нам висота якби навантаження в даному випадку, в даній роботі, не особливо важлива. Юра, то просто треба прикрутити, закріпити, туди ковш будемо цепляти. Що ти там уже примірився? Ну так, да, ці просто прив'язати, це не буде, вони закріплені. І нам ним працювати більше як, ну, такою лопатою, не лопатою, зараз загалом покажу, як переїдемо на об'єкт роботи. Це нам особисто не найняли, все це наводимо порядки у себе в господарстві. Провели ми все техобслуговування в тракторі, поміняли масла в двигуні, в мосту, в передньому, в задньому, в, ну, в коробках, отам все позливалося, залилося нове, так що буде працювати. Так, ну що, ми поки кун встановили, ще зрозуміли, що нам треба буде ще декілька завдань виконати, поки він у нас встановлений. Ну, про них розповім трошки пізніше. Зараз ми приїхали тут робити одну з найбрудніших справ. Це от підчистити тут у коров. Це загон, який у нас, вони йде, гуляють на вулиці. І тут за зиму, за осінь там зібралось достатньо багато посліду, який треба прибрати. Ось тут біля корита, бачите, мокро. Ну, буквально від корита 5 метрів в ширину і в довжину метрів 10. Щоб не вручну чого вивозити, не все. Зараз будемо пробувати горнути це все діло ковшом. Ну, у нас був уже досвід в такому прибиранні, тому, в принципі, для нас нічого нового не буде. Ну, а для вас покажемо, чим ми сьогодні будемо займатися. Да, Мусянь? Поїхали? Давай. Поїхали. Ось і останній ковшик. Ну, я не знаю, скільки? То не три, наверное, було? Там железний прицеп. Може і чотири, да? Ну, набагато легше, ніж руками. Так, десь так. Не менше. Набагато легше, ніж руками працювати тут, да? В принципі. Ну, це ж батько, все батько. Він вже він не хоче вже багато руками працювати, хай гідравліка працює. Фух, техніка. Ну, яка техніка, гідравліка. Так, не влізе, так? Та влізе, зараз. Давай, підніми тоді кучку. Так, ну все, тоді, коротше, на наступному нашому завданні зустрінемося. Так, ну, друга наша точка
роботи трошки куном тут попрацювали. Зараз два куна працюють, а третій знімає. Тому що Льоха тут вигрібає, да, Льоха? Маршрутка свої. На Ютубі те, да, на Ютуб тебе отак от зайдеш на канал і подивишся. Жінка подивиться, де ти знаходишся і що ти робиш. А то устаю на роботі, устаю, да? Работаю. Короче, суть до діла, ну, я думаю, хтось бачив, де ми тут воду набираємо зазвичай, але ну, з часом тут дорога, короче, прийшла в непригодність. Бо є такі аути, які тут і на місці прям стояли, гріблися. Ну, тобто, декілька разів було видно, що на легковушці хтось ставав, і я тут прям щебінь вигрібав, поки мамка не бачив, бо він на папкиних жигулях вигрібає. Вони, ну, тип того, правильно? Ну, то ж, було ж похоже, що легковушка тут стояла і вигрібали, придурки, бля. Ну, а їздити якось треба, ну, понятно, що воно нікому, крім нас, більше не треба, тому вирішили трошки дорогу підремонтувати своїми силами, що можемо. Ну, отсєва привезли. Я думаю, утопчиться буде краще, ніж ями. Бо ями тут достатньо великі, вже і трактором якби складненько виїжджати. Було сильно кидало. Зараз Льоха з парками зараз проїдеш верх-вниз. Трошки притопче, щоб нормально було. Ти ж газель, читай, гружона. Даже пуста без людей, читай, гружона. Буде нормально, буде пісня. Ну, давай спускайся так само, хай ще спускайся, щоб передок протоптав. Давай, давай, спускайся, щоб тобі видно було, потім лівее чи правее візьмеш і протопчеш. Хорош, хорош, ветки там. Давай, давай, давай. Топчи. Тільки не вигрібай. Гребеться, да? Чи ні? Та ні, ну так, трохи. Давай поїй. А, вище тут ще теж, да? Давай, хоч трошки, хай сяде хоч. Давай, давай, газку, щоб быстрее, щоб не это. Не загрібалось тут. Ну ще разок хай проїде, підніметься і под... розкидаємо. Правіше сюди. Там. Тут, да? Да, да, тут трошки я. Глуши! Юра вимітає вже кузов. Зараз ще трактором, як будемо виїжджати, протопчемося, і я буду, думаю, що буде краще, ніж було, в принципі. Ну, а там подивимося до першого придурка, який стане тут і буде вигрібати, поки мамка не бачить. Провіряти ручник, даю. Так, що, ну, то таке. А чого не застрахуєш? Ну, понятно, ну, якщо в ближайший час... Ні, якщо в ближній час тут знову таке буде, то ми виправляти його не будемо. Так, нічого не буде робити. Да. То вже хвати. Ну, подивимось. Будемо сподіватися на краще. Отже, ще один наш об'єкт буде трошки пізніше схожий. Коротше, знаходимося ми на полі, де у нас канадська пшениця. Ми тут підкормочку проводили. От, хлопці, оце, що ми чим займаємося, цим землеробством, там, сіємо ці культури всі, це все хуйня. Приїде п***раз отакий з ковшом, нахуй, який отут наворотив оцих діл. Дує вам отут, нахуй, пшеницю. Тому що тут у нього в жопі прорвала труба, яку вже треба було замінити 30 років назад. Зроблять її і закидає отак, п***яком, отак от, візьмі. Ось дивіться, де рівень землі, ось бачите, яма ось справа. І де куча? Наложило тут кучу говна, як ото вчорашній день.
сука, дати йому лопату отут би, і хай би козлін. Блять. Короче, ця історія у нас починається ще з весни 19-го року. Тут у нас було рихлення, блін, під подсоняшник. У них тут навесні прорвало, течка пішла у них тут. Вони тут зробили, наробили щось схоже на це, але яма була перший раз краще зарівняна. І поїхали нахрен. Ми отут навіть соняшник, от 10 на 10, коротше, пару соток, ми отут навіть не сіяли соняшника. Чому? Бо тут були такі бугелики, що з ними нереально було щось взагалі зробити. Перетерпіли ми цей сезон, приїхав я вже після збирання соняшників, БДТ-шкою тут крутився півгодини, напевно, блядь, літрів 10 соляри спалив, ну 5 точно. Крутив отут руля кругами, давав, щоб більш-менш вирівняти, зарівняли. Посіяли ми тут пшеницю. Ось дивіться, от покажу ближче, де закінчується пшениця, якби посів сам. Зараз. Ось приблизно так. Бачите, що пшеничка якби йшла, вона просівалася вже по всім гонам. Ось дивіться, ось яма. Вона просівалася по всій довжині гонів. Приїхав. Дон опять у нього тут щось потекло. Перехірачив отут, ось доски якісь лежать. Мусор якийсь лежить, мать його Бог любив. Закидало кончене і поїхало. Нагорнуло, ось о. Щось отут накидало, блін. Тут вигорнуло, яму нову зробило. Тут бугор зробило, ось ж пшениця лежить зверху. Бачите, ще зелена, ще не пропала. І все, поїхало, блін. Оце у нас так в громаді, в Широківській громаді, оце у нас так робляться роботи, блін. Щоб ви розуміли, про що я кажу. Тебе гідравліка, та візьми ж ти, зроби, ну що, що це таке, оце бугор. Юра, йди сюди, бо не видно. Юра, стань отак от, ну якось, щоб побачу, щоб бугор показати, бо на камері якби не... А, стань в яму, йди отуда в яму прямо, а я зараз ниже присяду. Ось, бачите, от Юркові ноги, якби по коліну, майже по коліно, коротше, да, сховалися, ось, бугор нагорнуло. Так що, хлопці, це все херня, не тим займаємося, це все посрать, що ви тут сієте, ви і так бабло гребете лопатами тут і нічого, коротше, трандіть. Приїде дядя Вася, тьотя Маня, блядь, на грьобаному екскаваторі, наробить отакої хіромантії, а вам оце зараз розгрібать. Ну, коротше, зараз за кадром розгребемо, бо ми... Вдвох якби знімати нічого, Юра буде командувати, там постараємося, що хоч щось виправити. Ну ось дивіться, ось з цієї сторони покажу. Ну нахер ти отут вирив оцю, я не грьобаний екскаваторщик, ну я розумію, нахера вона отут вирита оця яма, ти дебіл ти грьобаний, якщо ти дивишся. Що там, доска то чи що? Доска, да? Ну це доски, навірно, якийсь придурок другий, який падав отуда в яму, навірно, щось же ж там цей. Ну, під жопу собі підкладав, щоб геморрою не було. Я нічого не маю проти того, що вони тут, да, порив стався, що зробиш. Ну, блін, ну хіба нельзя зробити, та розрівняй, хай тут буде лучше яма, ну розрівняйте повністю, отак от, повністю, а не отак от у яму оставили, все. Що, слабо так зробити, чи інваліди? Так обратіться, я вас навчу, як треба нормально загрібати. Ну що, більш-менш зарівняли, зараз Юра трошки потопчеться і все, а то вже якщо що, то БДТ-шкою, я думаю, підрівняється, буде нормально. Ну, коротше, краще, ніж було, це точно, зараз ще трошки ж затопчемо і буде нормально. Коротше, я повторю ще раз, я не проти ремонтних робіт, але от, ну, я думаю, я достатньо вам показав, що реально ці роботи зробилися як ото так ото, чесне слово. Типу ми зробили і все, нема ніякого контролюючої особи, щоб подивилася, щоб дійсно чи погано зробили, чи добре зробили, та по барабану, типа, зробили і все, і так вам не треба. Але це на цьому ще не кінець, зараз ми спустимося трошки нижче, там у нас теж робили вони капітальний ремонт, на цьому ж полі, до речі, на цьому ж полі, і там теж такого нагородили, так що не переключайтеся. Ось проблемне місце номер 2. Коротше, проводилось тут капітальний ремонт, міняли на нові труби, абсолютно на пластикові. Ну, не знаю, хто там, що, куди і як. Ну, коротше,
чи криворукі ці грьобані виконавці робіт, чи що, вони з першого разу, пацани, щоб ви знали, вони спаяли труби, і вони потекли нафік. Нові труби, абсолютно нові труби. Рили не барою, рили екскаватором, щоб яма шириною бозна яка. У мене навіть десь було і відео, десь вставочка. Якщо збереглася, я зроблю вставку. Ну так, да, ну на телефон ми знімали. Якщо засталося, я зараз її прямо вріжу. Це ще по осені ми знімали. На тракторі на капоті я сидів. Бачите, яка яма. Якщо не бачите, то екскаватором рилося шириною десь, ну майже метр, навірно, шириною лопата була, чи лопата яма. Навіщо така лопата? Я взагалі не розумію. Ну, в принципі, судячи з того, як вони загортають після себе ямки, то нічого дивовижного немає, вони просто якісь криворукі. Не буду приховувати, ми по цьому питанню, ось дивіться, поле тут, виходить, йде, ось, і довжиною, проблемний оцей участок на нашому полі, довжиною десь метрів 700 приблизно, 600-700, шириною, ось, бачите, була зруйнована пшениця, шириною 6 метрів, ми підрахували свої втрати і звернулися в Широківську громаду, нам ці втрати возмістили, нам, ми сказали, скільки нам треба, нам це все діло повернули. Тут питань немає. Але ж, тим не менш, оці, ми сказали, що ми тут, якщо що, десь щось підрівняємо, те, що там на полі буде, там трошки, все. Але вони, ці виконавці робіт, це саме не Широківська громада, це вже підрядчик, чи як його в хера там назвати, кого вони там нанімали. Вони наробили ось наступне. Як бачите, я думаю, зрозуміло. Дорога, яка понад полем йшла, вона ось, стара дорога, ось тут знаходиться, вона, в принципі, в ідеальному стані за Юрком. Тут вони перерили дорогу і так її не відновили. І люди, ясна справа, почали їздити по полю. Прямо по полю. Ну, я не буду розповідати, що там нашим людям по барабану, по хлібу вони їздять чи не по хлібу. Всі зараз такі розумні, що хулі ви бізнесмени, ви бабло заробляєте, нічого страшного з вами не буде, якщо я вам пару гектар пшениці витопчу. Отака у нас аудиторія якби людей, які думають, що їм завжди буде що їсти. І фермер, особливо малий, це взагалі нічого важливого в ньому немає, і нас холдинги нагодують. Ну, холдинги нас можуть нагодувати тільки раундапом. Ну, то таке. Коротше, зараз ми тут не будемо чіпати, тут ми будемо Вовчика потім просити. Ну, я з ним попередньо балакав, десь влітку подивимося, як оце все діло просяде, щоб він, у нього є там на Юмезик лопатка, щоб він екскаватором розрівняє, бо вручну і куном тут не з руки буде працювати. І тож, бо він це все діло нам зробить, домовимося там, що там, як там, то вже наше діло. Я думаю, відос може запиляємо по цій тематиці по факту. Зараз ми, отже, тут зарівняємо і поїдемо в той край, на той кінець. Якщо там теж так само зарівняти і стару дорогу ми зараз відновимо, ми тоді сипонемо так от трошки землі отак, отут, з цієї сторони, на оцю нову дорогу, що накатали. І на ту сторону. Щоб люди, якби, ну подивимося, може ж, дай Боже, не будуть, побачать, що дорога якби зроблена нормально стара і будуть їздити по старій дорозі. Так що, тут я вже бомбити не буду, немає якби зису, що там нерви тільки витрачать. Коротше, проїхали метрів 200 з початку відео, ну, з початку цієї дистанції. Ну, як у нас і ведеться, з лиця ще добре все зроблено з тієї сторони, якби все нормально, що ми думали зараз, ми трішечки тут підрівняємо і все. А далі, ось о, дивіться, що тут робиться. Тут, ну, скажімо так, якби не було, була безвихід, там ми б тут ще гралися. А так, куном ми тут будемо, блін, скільки годину тут мучитися оце все вирівнювати. То краще, хай же воно буде так, як є, хай люди вже їздять по цій новій дорогі, що натоптали. А вже потім з Вовкою щось вирішимо тут, ну, буде швидше, екскаватором буде, лопатою буде набагато швидше, там на себе, від себе прогорнуть, відгорнуть, бо тут реально якби набагато більше витрати часу і коштів навіть по собі вартості. Зараз, я думаю, буде цікаво, пройдемо далі, до краю дійдемо і покажемо, що ж вони ж далі там наробили. Далі ось отакий невеличкий шматочок, який тут перегорнуто, пере...
Ось це тут дорога, спуск на, ну, у Відрадному тут річка, там рибаки, купаться, таке все діло. Ось, ось ще одне проблемне місце. Ну, тут ось більш-менш, в принципі, непогано. Але там от декілька місць, які будеш декілька годин тут крутитися і тарахтіти, якби таке. Ой, зараз вже до краю недовго залишилось. Ось таке тут робиться. Наше поле закінчується, далі більшого господарства. Ось, ну, у них тут щось не оброблено, чи пар буде, чи що, ще Бог його знає. Але результат все рівно однаковий. Дивіться, що наробили. Щоб ви розуміли, це посадка, вони де. І ото понад посадкою, прямо майже до кінця посадки там оце все діло нароблено. Отаке, саме. Ото якось так і живе. Ми ж хотіли отут якби зробити перед цей, ну, прийдеться залишити це діло. Тут виїзд би зробили, але, ну, не вийде так, як хотілося. Добре, що хоч вибили ми кошти за цей, за цю шкоду, що скільки пшениці тут полягло. Ну, майже 7 метрів, грубо кажучи, шириною і на 700 довжини. Плюс оцей головняк ще з відновлення. Ну, коротше, якось так.